Привіт, вилізла ось така помилка. Це показує про те, що є помилка щось там з сажевим фільтром, да? Ось така помилочка у нас. Сало тут. Що проблема з каталізатором, щось типу, дивіться інструкції, щось там непонятно. Що, ну, типу, що ти з каталіком? Виїхати десь за місто і їхати десь приблизно 3000 оборотів на третій передачі минут десь 15. Тож зараз попробую. Я не знаю, чи це поможе. Ну, типу, попробую і... Прочитав такий лайфхак в інтернеті, подивимося, чи він працює. Якщо не поможе, завтра прийдеться кудись їхати, щось дивитися, чи вирізати, чи чистити, чи що. Я не знаю, як це працює. Я їхав в сторону Київської, думав, по обізній поїду на Вишеньку таким чином, що прогазувати і щоб воно там прогоріло, там 3000 оборотів тримати на третій передачі. І я доїхав до другої лікарні, там треба було заїхати в один магазин. Залишив машину, я не помітив, як воно пропало. Машину сів, пустив двигун і все чітко. Ось так. Нема нічого. Новайка тільки треба. Що нам помогло, я не знаю, прям, ну... Помилки немає. Обізні не будуть переїхати. Що й таке? Значить, лайфхак з інтернету працює, щоб виїхати, дати трошки люлей. Ну, так, прикол в тому, що я їхав і тримав 3000 обертів. Я на першій накрутив до 3000, трошки проїхав. На другу включив, на другій трохи проїхав. На третій трошки, на четвертій вже... Йо-моє, які дороги кайфові. На четвертій вже не